Це ви бачите Photoshop на державній мові. Він має мовну локалізацію на дуже багато мов, і наша мова не є виключенням, тому ну, взагалі більшість розповсюджених програмних продуктів Adobe мають локалізацію на українську мову і коректно працюють з нею. Отже, чому буде присвячено наша перша лабораторія? Річ у тому, що працюючи з растровою графікою, а ми з нею всюди працюємо, нам потрібно буде обирати якісь елементи та якось з цим попрацювати. Ну, давайте ми скористаємось пошуком зображень в Google, де ми якісне зображення беремо. Так, і чомусь якісне зображення в мене не спрацювало з першого разу. Так, щось дуже дивно у нас ось є. Так. Чомусь неякісне зображення. Ладно, спробуємо знайти. Спробуємо на англійській мові тоді. Чомусь. З чим можливо попрацювати? Тут нібито. О! Якісне зображення. Так, ми його закинемо до фотошопу. Так, трошки, мабуть, зміню колір. Нехай він поки ще буде такий. А отже, у нас є фото. А як ми можемо працювати із звичайними фото в Photoshop? Існує декілька технік, які дозволять нам, в залежності від того, як ми ці техніки опануємо, вільно працювати з нашими растровими зображеннями, тобто фотками. І в чому різниця між цими методами або стилями праці? Річ у тому, що є технічні спеціалісти, я маю на увазі нас з вами, мабуть, і ми з вами звикли працювати технічними засобами. Тому є певні інструменти, завдяки котрих ми будемо працювати. Це інструменти виділення. З чого складається зображення в Photoshop, ми всі знаємо. На першому курсі в інформаційних системах і технологіях ми бачили, що растрове зображення складається із різнокольорових точок, які мають назву пікселі. Не? Ось. І технічна якість документа растрового – це кількість пікселів на одиницю довжини. Чим більше щільність цих пікселів, тим якісним може бути наше зображення, але у нас цього приладу є деяка перешкода. Працювати з растровими зображеннями дуже складно і потрібна потужна техніка. Це мінус праці з растровою графікою. Ось, ну, на куди ми подінутись не можемо від фоток. І ми знаємо, що тут немає ніяких об'єктів. Різнокольорові точки, або пікселі, або растер. І для того, щоб обрати якийсь з об'єктів, ось, наприклад, у нас є окуляри. Ми повинні мати інструмент, який загрібе усі пікселі, з яких складаються наші з вами окуляри. І з цього приладу у нас існують інструменти виділення. Для технарів, для нас з вами, це, мабуть, ну, простіший варіант праці.
Є інструментарій, який має вже передумовлену якусь форму. Бачите, ось прямокутники або еліпси. І є інструменти виділення вільної форми. Тут їх три: ласо, лінійне ласо, там поліганальне ласо, магнитне ласо. Вони ці інструменти вільної форми дозволяють створювати виділення дійсно вільної форми. А вже ж у нас з вами є інструменти автоматизованого виділення елементів тим чи інакшим методом. І якщо ви бачили Adobe Max, це виставка досягнень команди Adobe, яка відбувається кожного року. Це великий івент на стадіоні, який вміщує десятки тисяч людей дизайнерського спрямування, які очно приходять дивитись, і в онлайні, і одночасно теж йде, і ми можемо подивитись деякий звіт за рік, що ця команда зробила в галузі дизайну в своїх програмних середовищах. Я вас, як завжди, запрошую приєднатись на Adobe Max 2024 року, де ця інформація у нас є. В телеграм-каналі я цю інформацію скидав, і в нашому каналі в Discord кафедральному теж є. Тут бачите, 3 ночі поспіль буде відбуватись ця подія, тільки я забув вказати дати та можливості реєстрації. Ну, якщо ви вб'єте Adobe Max у пошуковий сервіс, наприклад, Google, вам висвітлиться сайт Adobe з можливістю безкоштовно прийняти участь, зареєструватись та подивитись. Це дуже цікавий івент, який розповідає про нові досягнення растрової графіки, векторної графіки, макетування, дизайні тривимірної графіки, в сабстансах, що нового в тривимірних матеріалах для пакетів тривимірного моделювання, що нового в моушен дизайні, в спецефектах для художніх фільмів та таке інше. Отже, а ми з вами розуміємо, що кожного року завдяки штучному інтелекту ми отримуємо більшу кількість автоматизованих інструментів виділення, малювання, редагування і таке інше. І ми бачимо ось тут три інструменти, які завдяки нейромережам, штучним інтелектам, які має назву Adobe Sensei у команди Adobe, мають змогу нам допомагати. Це інструментарій, скажімо так, технаря. Але є митці, які мають, наприклад, художню освіту, звикли працювати пензлями на холсті, малювати фарбами та таке інше, у котрих вже рука набита на це. Для таких людей Photoshop теж надає масу можливостей. Якщо ви звикли працювати пензлями, ви можете використовувати відповідні режими для того, щоб виділяти пензлями. Для того, щоб гарно працювати, нам просто потрібно до нашої персональної техніки додатковий електронний пристрій, який має назву графічний планшет. Він має сенсорне покриття, він має перо, яке буде реагувати на. Потрібно вам його теж показати. Графічний планшет, да? Ось приблизно як вони виглядають. У нас з вами існує сенсорне покриття, у нас з вами існує відповідний пензель, котрим ми за цим сенсорним покриттям працюємо. І ці дії, вони в реальному часі відображаються на нашому холсті в Photoshop. Якщо це напівпрофесійний або професійний планшет, він розуміє тиск та нахил вашого пензля під час праці з цим інструментом.
Якщо вам цікаво з цим попрацювати, ви можете приходити на кафедру. У нас в мене на столі лежить графічний планшет наш кафедральний, котрим можна користуватись. І вдома в мене є професійний вакуум-планшет десь, але я його майже не використовую. Ну, в нашому курсі ми теж, якщо у вас буде бажання, можемо їм покористуватися. Планшети, виробники планшетів розуміють, що Photoshop є лідером, тому в програмне середовище в драйвера для планшетів втілена інтеграція з Photoshop. Ну, тобто розмір пенслі, можливо, за допомогою ось цього пензля коригувати, змінювати, робити більш-менше, робити різні жорсткості країв пензлі, і таке інше. Ну і ось ці кнопки, вони інтегровані з відповідними командами Photoshop. Тобто дещо можна регулювати не в Photoshop, а вже ось цими керуючими елементами на самих пензлях. Ось такі 10-мунні ті самі, вони коштують 1000 гривень. Ну, це одні з самих дешевих китайських поділок, які є в нашому українському ринку, як іграшки. Так, ну, це ми подивилися. Отже, у кожної нової версії Photoshop інтегруються якісь елементи штучного інтелекту. Ну, взагалі є альфа чи бета-версія Photoshop, яка повністю побудована на штучному інтелекті. Вона йде окремо від стандартної класичної версії Photoshop. І цим теж можна користуватись. Взагалі-то, я думаю, що через деяку кількість років, якщо людство таке переживе всі наші негаразди, ми будемо працювати, навіть місці будуть працювати виключно з штучним інтелектом, просто задаючи йому напрямок творчий, а генерація зображень, редагування зображень буде виконуватись вже завдяки голосовому керуванню. Ну, ці технології, вони для вас новими, мабуть, не є. Ви ними теж щодня користуючись в мобільних додатках керування голосом, у нас з вами існує. Отже, рухаючись з інтерфейсу цього програмного середовища, у нас кожен з нас повинен знати, де є налаштування самого Photoshop, редагувати параметри. Тут ми можемо перемикати мову інтерфейсу, тут ми можемо обирати диски підкачок. Під час праці інколи не вистачає оперативної пам'яті в цьому програмному додатку, тому можливо обирати, а ось тут десь є така штукенція, яка цим керує, робочий диск, да? Ось, а так, куди воно відкрилося, ось сюди. Якщо на диски, який тут вказано в якості робочого диска, не вистачає вільного місця, Photoshop взагалі не запускається чи не завантажується, да? А є така перешкода. Photoshop під час запуску перевіряє наявність на робочих дисках вільного місця. Якщо вільного місця немає, він розуміє, що працювати буде йому неможливо, і він не відкриється взагалі. Тому бажано мати, ну, ті, хто професійно працює з ростровою графікою, вони докупають окремі жорсткі диски під скретч-диски або робочі диски для Photoshop і вказують їх ось тут. За умовченням, після встановлення Photoshop в якості робочого, перший диск системний використовується, оскільки на ньому завжди дуже мало робочого простору, я одразу рекомендую, якщо у вас декілька дисків,
обирати тут цей диск, де багато вільного місця, ну, принаймні 30-40 гігабайтів нам буде потрібно під час праці. Вам буде потрібно під час праці, якщо ви будете виконувати якісь візуальні проєкти в цьому програмному середовищі. Ну і взагалі ось тут можливо перемикатись, змінювати кольори середовища, трохи налаштовувати деякі інструменти, і ось у швидкій дії ви можете обрати, скільки оперативної пам'яті ви можете виділити для програмного продукту Photoshop. У мене встановлено 32 гігабайта, 70% це 17 тих самих гігабайт я надаю Photoshop. А також бажано, щоб більш-менш сучасна відеокарта у нас з вами була. Ви бачите, ось тут є ось такий прапорець. На що він впливає? Якщо у вас вбудований графічний адаптер і не дуже потужна техніка, цей прапорець краще прибрати. З цим прапорцем цей Photoshop яскравіше, приємніше працює, але використовується 3D-адаптер. Якщо у вас не дуже або вбудований, або дуже старий відеоадаптер, під час праці з звімкненим цим прапорцем можуть бути артефакти під час того, як ви виконуєте дії. Екран може блимати, якось мерехтити та таке інше. Ну, тобто на старих комп'ютерах, на жаль, цей прапорець потрібно буде вимикати. Може воно буде виглядати інтерфейс сам, не зображення. Трохи якось не так плавно, але принаймні у нас не буде артефактів під час праці. А ось, ну і згодом ми будемо тут щось повертатись та шебуршитись. Так, рухаємось далі. Сьогодні ми розглядаємо інструментарій виділення. Це перша тема, з якою ми зустрічаємось. Так, що там відбувається? А, пробачте, я просто відповім людині, ось, яка задає мені запитання. Це наші студенти мають на увазі, мені періодично щось запитують. Так, я відповів, і ми рухаємось далі. Сьогодні тема основна – це інструментарій виділення. Я починаю з звичайних інструментів виділення. Так, у нас є меню, згори головне меню, де у нас з вами є пункт виділення. Взагалі-то у Photoshop є три набори інструментарія, на котрих він базується, і інструментарій виділення – це один з базових наборів. Якщо ви опануєте інструментарій виділення, знань з програмного середовища Photoshop, можна сказати, що у вас буде десь 30% знань з цього програмного продукту. Я завжди відокремлюю знання програмного продукту і знання з дизайну, щоб ви розуміли, що я як спеціаліст з програмного продукту дійсно є кваліфікованим, а як спеціаліст з дизайну я не є кваліфікованим трошки. Тому інколи ми будемо дивитись та слухати спеціалістів саме з дизайну, спеціалістів з колористики на наших лекціях, для того, щоб від людей, які в цьому розуміються, працюють на цьому поприщі, отримувати актуальну, корисну, якісну інформацію в наочному вигляді і зрозумілому до усіх. Ось, рухаємось далі. Більшість команд у нас існують під час виділення ось тут та інструментарій виділення. Тобто у нас з вами меню і у нас з вами інструменти. Це чим ми будемо користуватись.
Також у нас є панель властивості активного інструмента під головним меню. Горизонтальна панелька. Якщо ми з вами обираємо ось тут якісь інструменти, ви бачите, що ця панель властивостей, її ще називають панель атрибутів. В літературі з Фотошопу можете таку назву зустріти. У кожного з інструмента може бути свої якісь окремі властивості. Повертаючись на наші інструменти виділення, прямокутне виділення ось таким чином, ви бачите, що виділення ось такими мурашками, які рухаються, відображаються на екрані. Також у нас з вами, я, мабуть, створю невеличкий ще один слайд. Туди додам ось цю назву. Так, знов мені потрібно буде замінити. Так, де в мене праця з кольором? Щось. А, ось вона, колір. А тут ми будемо занотовувати деяку важливу інформацію. Отже, сьогодні перша тема – це виділення. У нас є таке поняття, як маскування. Мабуть, ми з вами це у дужках наведемо, що це ще термін. Якщо ви з цим терміном не зустрічались, він вас не повинен лякати. Маскування – це процес виділення. І в літературі ви можете зустрічати таке поняття, як маскована область, замаскована область і таке інше. Тобто або виділена область, або невиділена область. Я думаю, що до цього терміну ми потрохи будемо звикати. А ми будемо далі працювати з деякими масками. А маски – це виділені області, скажімо так. Ось. А так, повертаючись до нашого інструменту виділення, ми бачимо, що існують чотири перемикача згори. Ну, спочатку у нас тут кнопка, яка нас закидує до головної сторінки. Далі у нас індикатор, який демонструє, який інструмент в даний час є активним. Іконка, піктограм. Там інколи є деякі підказки та можливості по налаштуванні. Кожна палітра має ось такий невеличкий трикутник, який можна розгорнути. Там буде налаштування палітри та команда, які можливо виконувати з тією чи іншою палітрою. Далі у нас з вами чотири режими праці з цим інструментом. Перший режим створює виділення, прибираючи всі інші виділення. Тобто існувати у нас на екрані може бути тільки одна виділена зона, якщо ми користуємось цим інструментом. Ну, я думаю, що ви це розумієте. Що нам потрібно знати? Якщо ви бажаєте створювати такими інструментами пропорційні виділені зони, нам просто на клавіатурі потрібно зажати Shift. Мабуть, ми з вами будемо потрохи тут це занотовувати, що в нас є кнопка Shift. Мовою. Це пропорційність. Ну, це буде стосуватись не тільки інструментарія виділення. Це по-перше. По-друге, у нас існує кнопка Alt. Кнопка Alt дозволяє створювати із
початкова, скажімо так, точка буде центром, і із центра буде створюватись це виділення. Ну, інколи це може бути корисно, інколи ні. У цьому режимі ми з вами розуміємо, що ми дві зони виділити не можемо одночасно. Тому є наступний режим додавання. Ось ми одну зону зробили, ось ми іншу зону зробили. Коли ці зони перетинаються, ми з вами отримуємо ось такі цікаві формочки. Це може бути поєднані формочки, може бути не поєднані формочки. А третій режим віднімання, якщо ми цим будемо користуватись, ви побачите, що він так відкушує ці елементи або буде створювати ось такі отвіри. Да? Да. І останній режим, який дозволяє робити ось такою рамкою, що буде охоплена, що вона перетне, ми з вами поставимо виділену, все інше буде відброшено. Ось таким чином. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, як це працювати. А крім того, якщо існує виділена область, уже існує, ми можемо перемикатись за допомогою кнопки Shift на клавіатурі. Це буде штука додавати виділені області. Або за допомогою кнопки Alt воно буде віднімати. Ну, я розумію, що це такі тонкощі, які нам спочатку може будуть не потрібні. Існує правило при праці в Photoshop, при праці з виділеними зонами, і це правило гласить, що якщо у нас є виділена зона, усі інструменти будуть працювати виключно в виділеній зоні. Ну, я вам можу це продемонструвати. Наприклад, у нас є інструмент заливання, і інструментом заливання ми можемо залити одразу усі виділені зони. Ну, чому цей блакитний колір був обран, тому що ось тут два індикатори кольору, і верхній – це індикатор зафарблювання. Да? Ось таким чином. Або якщо ми оберемо, наприклад, пензель, я натискаю пензель, і бачите, що пензель, він працює лише там, де є наша виділена зона. Мазки ось таким пензлем ми з вами відтворюємо. Отже, будь ласка, запам'ятайте це корисне правило, що інструменти усі будуть працювати лише у виділених областях, якщо ці такі області у нас взагалі існують. Так, рухаємось далі. Щоб відключити виділені зони, ми будемо користуватись комбінацією клавіш команда Deselect або Ctrl плюс D. А ми вимикаємо виділені зони Ctrl плюс D. Або ви йдете до пункта «Виділити», «Зняти виділення». І тут є теж підказка, ця гаряча клавіша «Контр-Д». Рухаємось далі. Якщо потрібно все виділити, «Контрол-Ей» – це як завжди. Є інвертування, тобто виділити навпаки все інше, ніж те, що зараз обрано. Ось. Таким чином, і у нас все це виділено, а зовнішня, внутрішня частина навпаки не виділена. Рухаємось далі. У нас під час обраття є така штукенція, як розмиття.
Ось обираємо нашу дівчину, копіюємо, як пробачите, копіюємо, вставляємо в новий документ, отримуємо чіткі грані. Робимо те саме, але надаємо розмиття. Бачите, що відбувається з кутами, вони чомусь якось ось так з'їлися. Якщо ми все це сюди додамо, ви бачите, ось як плавно виглядає ця зона навколо. Що ж робить цей параметр розмиття? Параметр розмиття, зараз ми перемикнемося кудись. Так, мабуть, нам потрібно ще якесь зображення. Нехай це буде фото якоїсь полянки зеленого кольору бажано. Зараз ми зробимо копіювання цієї полянки, і ви бачите, що відбувається. По контуру нашого зображення, я його трошки зменшу, щоб воно вписувалось, по контуру ви бачите, що крізь наше зображення ми можемо придивлятись, тобто була додана прозорість. Отже, цей параметр розмиття, він задає. Тут є підказка, що воно пом'якшує край виділення. Це підказка не дуже коректна. Він надає прозорість заданої товщини по всьому контуру. Тобто 40 пікселів, 20 зовні, 20 у внутрішній частині. І це плавний переход у прозорість. І це дозволяє нам отримувати дуже гарні об'єкти. Взагалі, є дизайнерське правило, яке говорить про те, що коли ми будемо виділяти наші об'єкти, для того, щоб наші об'єкти під час виділення не виглядали, ну ось ми з вами, нехай зробимо ось таку углову структуру і її закинемо сюди. Цей елемент виглядає, скажімо так, угловато та дуже велика різкість на кутах цього об'єкта. Він не дуже гарно, скажімо так, вписується, ну, не тільки за счет кольорів, но і за счет форм. Якщо ж ми з вами будемо створювати такі елементи з прозорістю, створювати з прозорістю, бачите, а як цей об'єкт буде виглядати? А тобто композиційно він вже якось починає вписуватись, навіть незважаючи на те, що інакше там освітлення було на той фотографії, що інакша кольорова гамма там була, за счет того, що ось таке пом'якшення по цьому контуру, це зображення, ну, скажімо так, більш приємно до нашого ока тут виглядає. Виглядає так, нібито це дійсно частина композиції. А тому є невеличке дизайнерське правило, що коли ми з вами розробляємо, виділяємо якийсь об'єкт нашому інструменту виділення, потрібно надавати хоч там 2-3 пікселя, щоб у нас контур наших об'єктів був трохи м'якший. А вже ж не таке велике розмиття, як зараз я зробив 40, а
1-2 пікселя, і у нас це буде додавати м'якості нашим зображенням, а візуально людини таке зображення, людина сприймає краще, скажімо так. Так, розібрались. Рухаємось далі потихеньку. У нас тут існує можливість обрати стиль. Звичайний стиль створює ручне виділення за курсором мишки. Якщо у нас співвідношення, ви вказуєте співвідношення один до одного. Завжди пропорційний буде елемент. Один к двум або два к одному і таке інше. Ну, пропорція за виділеною областю. А вже ж об'єкти – це вже не для того, щоб робити виділення. Потрібно, це потрібно, якщо ви створюєте нові якісь об'єкти, користуючись цим інструментарієм. Є сталий розмір, коли у нас тут 60 пікселів чи любу іншу цифру ви можете надати та працювати. І у нас з вами ще є інструмент тонкої корекції який дозволяє, так, ми його трошки подналаштуємо, попрацювати з контуром виділеної зони, уточнити, скажімо так, уточнити цей контур. Ну, не дуже коректно це демонструвати на ось такій зоні квадратній. О, бачите, що тут є інструмент пензель, який дозволяє нам ось обрати. Ну, тут вже і нейромережа, ви бачите, працює. Вона по кольору намагається знайти. Alt я зажав, ось це зайве. Я приберу ось це з виділеної зони. Да? Тобто інструмент уточнення, він дозволить нам з вами зробити виділення вже базуючись на аналізі штучним інтелектом самого зображення, самих контурів, самих перетикань. У нас на YouTube-каналі є навчальне відео з інструментів виділення, де я пояснюю більш детально, як з цим працювати. Ви можете його переглянути. А ми рухаємось далі. У нас з вами наступний інструмент – овальна область. Чотири перемикача режиму, одиночна виділена зона, додавання, віднімання, пересичення, розмиття, плавний переход до прозорості. Ось ми його зараз теж зробимо, виділимо. І нашу дівчинку, так, ми це переберемо, ось сюди додамо. Ось така штукенція в нас відбувається. Ну, взагалі-то ми могли отримати ефект так званої віньєтки. Не? Для профілів у соціальних мережах інколи використовуючи ось такі варіанти. В залежності від того, яке ось це розмиття за контуром буде, ми можемо отримати різноманітні такі варіанти. Єдине, що я вам не акцентував, що ось цей параметр, він ось тут працює лише на нові виділені зони. Він не працює на існуючих виділених зонах. Якщо ви бажаєте до існуючої виділеної зони надати інший ступінь, нам потрібно користуватись вже командою із пункту меню виділення модифікації розташовки. Да? Ось тут радіус розмиття, там щось ми зробили, ось він, цей радіус розмиття існує. Ну, а ми рухаємось далі. Є два інструменти там ще, горизонтальна та вертикальна, нескінченна строка та стовпчик, ширина
цих штук 1 піксель повинен був би бути. Зараз ми бачимо, що 2 пікселя. Ні, один там я просто поруч розташував, і вони об'єдналися. Ну, тут потрібно шукати літературу. Навіщо? Це потрібно, як в пісні. Не навіщо не потрібно. Більшість підручників з фотошопу так ніхто і не змог відповісти, навіщо ці інструменти взагалі там існують. Один з авторів казав, що можливо для створення якихось побудов мережних, сітки робити. Але сітка товщиною в один піксель дуже-дуже дивна сітка. Рухаємось далі. Інструмент ласо. Звичайний ручний інструмент виділення. Потрібно натискати ліву кнопку мишки. А якщо ви її відпускаєте, автоматично замикається за найближчою траєкторією, тобто прямою. А швидкий метод виділення, ну, майже ніколи ніхто його не використовує. Дівчинки кажуть, що там пальчик втомлюється, його ж тримати зажатим потрібно. Тобто дівчинки, накачуйте в тренажерках свої пальчики. Так, рухаємось далі. Інструмент прямолінійна або поліганальна ласо. Клацуючи лівою кнопкою мишки, ми з вами отримуємо опорні точки під час виділення. А якщо кудись не туди пішли, бекспейс на клавіатурі або delay натискаємо та повертаємось. Для замикання можемо натискати Enter. Для замикання можемо робити подвійне клацання мишкою. Для замикання можемо знаходити, де у нас початок виділення. Там, бачите, поле з'являється. Ми з вами отримуємо, промазав, отримуємо ось такий елемент. І останній інструмент полуавтоматизованого виділення – магнітне ласо. Натискаємо, і далі вже цей самий інструмент шукає, де закінчується контур, і де ми будемо далі встановлювати опорні точки. Опорні точки делейтом та бекспейсом, так само, як і в попередньому разі, ми можемо видаляти. Ось, або самі власноруч їх встановлювати. А ось так це працює. Для того, щоб збільшувати, ми можемо контр плюс, контр мінус використовувати, або Ctrl і зажато, і клавішу мишки середньо, скролінг, колесо мишки нашої. Пробіл нужен для того, щоб рухатись за самим ось цим інструментом по збільшеному зображенню. Налаштування ті саме, до котрих ми звикли, але додається налаштування самого інструмента. Ширина зони поиска, ширина зони пошуку. Різниця між кольорами пікселів. 10 пікселів за умовченням. Тобто курсор, коли ви ведете 5 в одну сторону, 5 в іншу, він шукає, де різниця в цих пікселях. Контраст – це регулятор, який дозволяє налаштувати якість, скажімо так, точність цього інструменту. Якщо у нас на чорному тлі білим кольором якісь плями потрібними виділяти, можливо зробити контраст максимальний, ну, ближче там до 100%. Якщо ми на зеленої полянки бажаємо висвітлити, знайти якусь частину темно-зеленої трави, відрізнити її від світло-зеленої трави, нам потрібно, щоб цей інструмент розрізняв не тільки базові кольори, там білий, чорний, рожевий, там якийсь,
відтінки кольорів. В такому випадку потрібно ближче до 0% налаштовувати цей пензель, тоді він вже буде розрізняти на півтони цих кольорів. І у нас ще є параметр взагалі на англійській мові frequency перекладається як частота. Чому тут вона лініатурою переклана? Ну, це не дуже важливо. Цей параметр вказує, коли працюєте, як часто встановлюються в автоматичному режимі ці повні точки. Ну, ось основне налаштування цього інструменту. А рухаємось далі. У нас з вами існують інструментарій автоматичного виділення. Наприклад, чарівна паличка, вона дійсно обирає кольори на зображення. Працює кольорова паличка, пробачте, чарівна паличка в двох режимах, а регулюються ці режими з цим перемикачем, суміжність. Якщо цей перемикач існує, то лише суміжні зони будуть виділятися одного того ж кольора. Якщо прибрати цю галочку суміжності, на всьому зображенні буде виділятись цей колір, на який ви клацаєте мишкою. Ну, навіщо це може бути потрібно? Наприклад, ми можемо змінити кольори виділених зон. Або ще щось з ними там зробити, мало ли. А ось таким чином ми можемо перемикатись. Які кольори будуть обиратись, той самий параметр, тільки в попередньому інструменті він мав назву контраст, а тут він має назву допуск, діапазон кольорів. Так само, чорне та біле або три кольори базових, які потрібно розрізняти, можете максимальне значення ставити, буде базові кольори лише розрізняти, не буде розрізняти на півтони цих кольорів. А якщо потрібна конкретна там ось зелена штукенція, на яку ми вказуємо виділено, ось ми зменшуємо до нуля, ну, ближче до нуля, скажімо так, ці параметри. І саме цей колір, на який я шмакаю, буде виділений. Ну, заводська настройка там близько до 30. Ось, бачите, кількість елементів кольорових напівтонів, які будуть виділятися. Теж можна регулювати. Приблизно так ми можемо користуватися цим інструментом. І є ще так зване швидке виділення. Це для художників під спою, скажімо так. У вас є пензель, ви пензелем починаєте обирати частки потрібних вам кольорів. А ось, ну, якщо у вас є графічний планшет, це дуже швидко дозволяє це робити. І у нас з вами є окремий інструмент в нових версіях, який дозволяє нейромережі проаналізувати зображення і обрати щось в якості об'єкта, виділення об'єкта. Зараз у нас йде процес аналізу. Аналіз відбувся. Бачите, він розуміє, де знаходиться персонаж. Цей інструмент, і ми можемо автоматично дуже швидко виділити цього персонажа. Бачите, він розуміє, що тут є інший об'єкт іншого кольору, і його можна окремо виділити. Ось ця зона, і ось людина, силует воно проаналізувало. А вже ж цей інструмент щомісяця оновлюється, цей інструмент стрімко, швидко розвивається, він лише декілька років взагалі існує. А розвиток інформаційних систем, технологій, алгоритмізації
Він чим швидше йде, тим більше надає можливостей для нас спрощує працю складну, кропітку, коли ми вимушені були раніше збільшувати, пробіл потягнули, там в ручному режимі все це виділяти. Зараз вже завдяки інструментарію, що використовує штучний інтелект, елементи штучного інтелекту, нейромережі та таке інше. Ось, ну і взагалі в цих командах полуавтоматичного виділення була кнопка обраття суб'єкта. Це аналіз зображення і виділення характерних об'єктів, характерних елементів. Ну, ось що ця команда нейромережі дозволяє нам з вами побачити, скажімо так. Цього нам приблизно вистачить для того, щоб ми потихеньку мали змогу працювати. Да?